Оперативна обстановка на дипломатичному фронті станом на 10:00 10 березня. Триває 15-й день героїчного спротиву українського народу проти збройної агресії РФ. Міжнародна спільнота продовжує консолідуватися з Україною, надаючи нашій державі потужну фінансову, військову та гуманітарну підтримку. Цивілізований світ уже пройшов точку неповернення та остаточно розриває всі зв'язки з Росією. Нові санкції та вихід сотень міжнародних компаній з ринку РФ щодня поглиблюють міжнародну ізоляцію окупанта. Фінансова допомога. Палата представників Конгресу США схвалила екстрений пакет допомоги Україні у розмірі 13,6 мільярдів доларів. Рада директорів Міжнародного валютного фонду підтримала виділення для України екстреного фінансування у розмірі 1,4 мільярда доларів. Україна отримала нову партію станцій Starlink, які допомагають українським військовим та підтримують роботу критичної інфраструктури. Відмова від газової голки РФ. Найбільша італійська нафтогазова компанія Ені призупинила нові закупівлі нафти у Росії. Міжнародна ізоляція РФ. Світовий економічний форум у Давосі розірвав співпрацю з усіма фізичними та юридичними особами, які потрапили під санкції, і заморозив всі відносини з російськими структурами. Європейська асоціація фестивалів EFA засудила збройну агресію Російської Федерації проти України та заявила про припинення будь-якої співпраці з державою-окупантом. Економічна ізоляція РФ. Відеохостинг YouTube повністю призупинив усі функції монетизації для російських користувачів, зокрема передплату преміум, Music преміум, спонсорство. Компанія Sony припинила продажі своїх ігрових консолей PlayStation та програмного забезпечення в Росії. Швейцарська компанія-виробник шоколаду Lindt тимчасово зупиняє бізнес в РФ. Компанія Brown-Forman Corp, яка виготовляє віскі Jack Daniels, зупиняє комерційну діяльність в Росії. Робота сервісу Google Play в Росії буде обмежена можливістю завантажити лише безкоштовні програми. Гуманітарна допомога. З Франції до України вже надійшло приблизно 100 тонн вантажів допомоги, яку розподілять на потреби українських військових та цивільного населення. Фінляндія направляє в Україну 15 карет швидкої допомоги та 2 пожежні машини. Угорщина передала другу партію гуманітарної допомоги, а це 100 тонн вантажу, продукти, гігієнічні засоби і 120 апаратів ШВЛ. 11,6 тонн гуманітарної допомоги прямує до України з Бразилії.